Накачували нас штабні, накачували. Нема, мовляв, нічого гіршого за сталкерів. Ага. А самі? Як звідси поглянеш, так деякі штабні суки ще й мутантів обскачуть. Куди ми дінемося? Дідька лисова цим тварюкам, а не шкури наші. Аби тільки автомат не клинув, та патронів вистачило. А так прорвемося! Отже так. Прибуває якось на кордон до блокпосту генерал. І питає в одного з солдатів. Ну, синко, як служба? Та нічого, товаришу генерал, звикаю. Пам'ятай, соколе, ти ж тепер борониш людей і рідну землю від зони. Як сюди потрапив? Мабуть, на власне бажання? Та я згоден, що людей треба від зони берегти. Ну, генерал посміхається. От які, значить, свідомі у нього солдати. А той далі веде. Я і військкоматі 100 разів казав. Я ж нормальна людина, нема чого мені в зоні робити. А раптом кинули нас. Отак от узяли і списали у безповоротні втрати. Щось темне підповзає. Ну, твої дії. Та це я. Вас, товаришу командир, додому віднесу. Я тяжко почину зараз. Та тільки яке тут місце. Я вже готовий цю ковбасу сталкерську жарти. Один був, та він як відмочить, ну ось, наприклад. Якось двоє рядових вирішили підколоти прапор. Товаришу прапорщик, а крить, а що у вас, ще кіло вати, чи кіло заліза? Ну, кіло заліза. Ха-ха, а от і неправда. Вони однаково важать. А от я зараз вам дам по голові спочатку кіло вати, а потім кіло заліза. А там подивимось. Ой, ну ти і вскварив.
Іди. Сунеться до молодий сталкер зону. Тут пат. Маленьке, а на карті його нема. Ну, хлопець, туди-сюди. Підходь, брат. Заглядай, тут весело буває. Що ж ти не розпалювачне?